В мене на руках понад 30 одиниць продукції цього бренду. Потягатися з Маріо може хіба що Форд. Настільки я люблю цей бренд, і є продукти, які для мене є незамінними. Є продукти, які залишаються моїми фаворитами вже не перший рік. І в цьому відео я, звісно, покажу вам їх, але не тільки їх. Ми поговоримо і про пензлики, і про продукти для обличчя, і про продукти для очей, для губ. Ну, загалом ви зрозуміли. Це усе обличчя продукції Йомаріо. І в цьому відео я постараюся вам дати такий величезний огляд на цей бренд. Тому, якщо вам близька естетика цього майстра, якщо вам подобається цей макіяж, тому що я намагалась відтворити макіяж саме в його естетиці теж, то продовжуйте дивитися. Мене звуть Тоня, я ліцензійована візажистка з Нью-Йорку. Ну а я вас більше не затримую. І поїхали! Тож, я за кадром вже, як бачите, протонувала мої очі і хочу почати саме з макіяжу очей. Я неймовірно сильно люблю палітри Маріо. Я обожнюю його тіні. Ми сьогодні з вами поговоримо аж про 4 його палітри. Настільки, я люблю його тіні. Але попри всю мою любов, це сухі тіні, і вони досить пилючні. Ну, прям добре пилючні. І так як я сьогодні буду робити деякі темні елементи, це буде сипатись, а я не хочу брудний макіяж. Більше за все в макіяжі я не люблю бруд, тому сьогодні ми почнемо саме з очей. І перший продукт, який я хочу взяти, це ось такі рідкі тіні. У мене це відтінок Taupe, і це неймовірно красивий нюдовий відтінок, який настільки прижився в моєму макіяжі, що майже кожен день в звичайному житті я користуюся саме цими тінями. В тому числі мені подобається цей відтінок тим, що він, в ньому більш збалансований підтон. У дуже багатьох брендів ось такі відтінки йдуть більше в сірість. Тут більше дотриманий цей баланс, вони більш нейтральні, і особисто мені це більш компліментарно, і за рахунок цього я люблю ці тіні ще більше. Але якщо навіть відкинути колір і взяти суто формулу, в мене тут залишилось, мабуть, десь півтюбіка за півроку. Ці тіні посунули в реальному житті стільки від Бобі. Бобі була, я не знаю скільки років, абсолютним лідером, абсолютним фаворитом. Її ніхто не міг побити для мене в якості бази під тіні. Аж доки я не спробувала ці. От серйозно, кожен день я беру їх, якщо мені треба зробити швидкий макіяж. І я буду брати ще інші кольори. Зараз хочу позакінчувати інші кремові продукти, щоб вони не тухли, але 100%. Інші кольори я буду брати. Це фантастичний продукт. Зараз ми з вами його нанесемо, але нанесемо ми теж його за допомогою ось таких пензликів. Перед цим відео у Маріо на сайті були знижки, і я прикупила собі цей набір і ще пару наборів там інших косметичних, ми теж сьогодні їх з вами спробуємо. І, до речі, про ці знижки я розповідала в моєму телеграмі, тому підписуйтесь, там багато всього того, чого нема тут. До речі, там навіть ця зачіска, теж я показувала крок за кроком, як створювати таку окладку. Тому підписуйтесь, там багато чого корисного. І контент, і новини, і так далі. І я взяла цей набір, знаєте, так досить дешево, досить приємно. Я дуже довгий час дивилася на його F4. В мене є F1. І я купувала його разом з матовим тоном Маріо, коли вийшов матовий. Сам Маріо в анонсі, в рекламі використовував для його матової версії саме цей пензлик. І тому, коли я обирала між ним і F4, я зупинилася все ж таки на ньому. І він мені подобається дуже сильно, але легендарність F4 мене просто не покидала. Проте, через те, що це двосторонній пензлик, в мене їх всього є два, один від Hourglass, інший від Маріо. Мені дуже незручно їх зберігати. Я не люблю двосторонні пензлики, в мене нема косметички, в мене косметичний стол, і в мене все стоїть в тубусах. І я дуже хотіла пензлики Маріо, щоб вони були не двосторонніми. І аж тут він випускає ось цей набір. І тут, як ви вже зрозуміли, в нас є F4. І суть цього набору в тому, що в нас
пензлики, які мають бути двосторонніми, просто поділені. Ось наш F4, ось той самий F1, який в мене є подвійний, і якийсь там ще для тіней, по-моєму, чи для пудри під зону під очима, не пам'ятаю. Коротше, ще один пензлик. Ну і звісно, ми зараз з вами будемо пробувати, чому б і ні. Ну і ось цей пензлик ми зараз з вами будемо використовувати саме для цих тіней. Чим ці тіні мені так подобаються, окрім кольору? Їх стійкістю. Це дуже стійкий продукт, в якому я впевнена, і який всім, кому я радила, поки що подобається. Я завжди, знаєте, так відповідально ставлюсь до рекомендацій. Я, звісно, все це у відео проговорюю, що все індивідуально, але не всі люди чомусь це розуміють, і мені вже прилітали коментарі, що щось купили і не сподобалось. Друзі, моя справа з вами поділитися враженнями і моїми думками. Але, будь ласка, не перекладайте на мене відповідальність за ваші гроші. Не я роблю з вашої картки списання на ваші покупки. Якщо ви не до кінця впевнені в якійсь покупці, подивіться ще інших людей з іншими кольорами шкіри, з іншими типами шкіри. Можливо, якихось блогерів, які більше схожі саме на вас. Я постійно на це наголошую, що шукайте людей, які схожі з вами. І зовнішні, і по типу шкіри, і з якими у вас ще схожі і смаки. Тому що все це дуже сильно індивідуально. До прикладу, я не люблю яскраві хайлайтери. І я ніколи вам тут на яскравий хайлайтер не скажу «Вау!». Я їх навіть не оглядаю. А є люди, які люблять яскраві хайлайтери, розумієте? І це окей, ми різні. Тому я роблю таку оговорочку. Але от всі дівчата, хто купував ці тіні, що мені відписували по моїй рекомендації, всі теж залишились ними задоволені. Як бачите, вони трошечки підблюрюють по віку. Не сильно, але є такий ефект розглаженості. Наприклад, той самий Paint Pot від MAC, він навпаки може вам окреслювати всю текстуру на очах. Ці ж тіні трошечки її ніби навіть вигладжують. Бачите, як вони повільно і красиво лягають. І я думаю, що ви бачите, що вони до того ж і легко тушуються, не заліпають і дають вам час попрацювати. Я зараз тут не було дирки, як такої, я просто тут нашаровую трохи більше через мою вену. Ну і от скажіть, як можна не любити ці тіні? Я їх обожнюю. І від щирого серця вам можу рекомендувати. І повторюсь, це зараз мій такий, must-have-чик. Мені вони прям дуже сильно полюбилися. Ну і говорячи про тіні Маріо, палітри, сухі тіні, от настільки я їх люблю. Однієї я буду позбуватися, це його холодна лімітка Moonlight. І в мене є величезне відео, я залишу вам тут посилання, в якому я оглядала всі 3 його лімітки і робила там 9 різних макіяжів з усіма палітрами. А мені вона суто по кольор-типу не підходить. Якість цієї палітри фантастична. І ви можете там все це подивитися. І я для себе зараз залишаю, звісно, що першу і третю його лімітку, а також залишаю ось цю його з класичної серії, матову палітру. Тіні Маріо, якщо ми говоримо за його саме матові тіні, вони сухі. Це супер суха формула, але це настільки якісна суха формула, що я вам просто не можу передати. Це тіні, які працюють за вас. Знову ж таки, після того, як я зняла огляд, в мене був окремо на першу його лімітку, теж залишу вам, якщо цікаво, подивіться. Багато дівчат писали, що після того мого огляду нарешті наважились, купили ту палітру і теж від неї в захваті. Палітра фантастична. На сьогоднішній день це моя улюблена палітра. Вона мега компліментарна саме мені, саме під мою зовнішність, під мій кольоротип. От це моя палітра на всі 100, і більше того, вона і в моїй естетиці. Це мої макіяжі, от як я їх бачу. І за рахунок того, що вона максимально компліментарна мені, до чого я це кажу, якщо ми з вами типажем схожі, ці тіні я можу навіть не тушувати. Вони настільки входять мені в шкіру, що я навіть не напрягаюся. Але самі по собі тіні теж дуже якісні. Ви легко їх можете між собою замішувати, об'єднувати, отримувати інший колір, нейтралізувати, наприклад, зайве тепло або зайвий холод. Або ви так само можете красиві градієнти робити з одного відтінку в інший. Все, що вам прийде в голову, ці тіні допоможуть вам зробити. І сяючі казкові.
Проте сьогодні я хочу нафарбуватись палітрою, яка отримала найбільший хейт з усіх, що випускав Маріо. Я вважаю незаслуженим гейт цієї палітри. Да, вона не сяє, як дві попередніх лімітки. Але якщо ви дивилися промо, да, чому була присвячена ця палітра, ніби як все стає на свої місця. Ця палітра була присвячена природі, і, як на мене, вона максимально от в цій естетиці, і вона їй відповідає. Сяєва тут рівно стільки, щоб цього сяєва вам вистачило для життя. Не більше, не менше. Тому що, наприклад, попередні дві є категорія жінок, які скажуть, що занадто яскраві. Якщо ви не фарбуєтесь прям такими, знаєте, дискокулями, настільки сяючими тінями, то ті дві для вас будуть занадто яскраві. Тут сяйво таке делікатне, клієнтське. Я пам'ятаю, що коли я її тільки отримала і розповідала про свої перші враження, я так і казала у відео, що це клієнтська палітра, що Маріо клієнтський візажист, і він в тому числі орієнтується на візажистів і на клієнтів, і це клієнтська палітра. І я досі так вважаю. Це найбільш його клієнтська палітра. Вона прекрасна. Єдине, що матові тут трошечки бруднуваті. І з деякими кольорами, виходячи з вашого кольоротипу, треба бути трошки обережніше. Тому, якщо от відкинути те, що треба думати, хоч інколи, да, не всіма відтінками ми можемо так взяти і нанести і піти. Якщо це відкинути, то це прекрасна палітра, яка підійде абсолютній більшості людей і навіть оливкам, тому що в неї брудненька база. Я сьогодні хочу зробити акцент на губах, а не на очах, тому макіяж очей в нас з вами буде такий, знаєте, легкий, класичний, нічого занадто кричущого. Ну і так як Маріо не випускає натуральних пензликів, то макіяж очей я буду робити пензликами від Zoeva і від Refer. Для початку я хочу набрати ось цей фантастичний колір, який теж дуже сильно загейтили, але мені здається, що він тут мав бути. По-перше, такі відтінки, як правило, дуже добре тушуються, і ви навіть ними можете якісь інші підтушувати, да, і пом'якшити, і зробити собі роботу легше. Ну, а по-друге, він навіть сам по собі досить самостійний і красивий відтінок. Тому його гейт я теж вважаю невиправданим. Я думаю, що цю палітру гейтили здебільше через те, що якби у людей були певні очікування, виходячи з попередніх релізів. Якби не було попередніх релізів, всі б сказали, що це вау. Але я вважаю, що будь-який продукт від бренду треба розглядати не в контексті того, що було раніше, да? А в контексті того, наскільки це добре. Ну, звісно, якби тут була погана формула, я б сказала, що це погано. Да? Ми не беремо в розрахунок, коли роблять формулу дешевше, там, або формула гірше стає. Це, звісно, все погано, ми це засуджуємо. Тоді ми порівнюємо. Але формула тут чудова. І мені здається, що гейт був саме через блиск. Проте не всім і не завжди потрібен такий блиск, і я тому для себе не те, що навіть цю палітру виправдовую, я розумію її концепцію. І подивіться, дуже красиво вона мені освіжила погляд. Зараз я хочу взяти ось такий персичок і нанести його далі. Я думаю, вам видно, що я взагалі не напрягаюсь. З будь-якою палітрою Маріо мені завжди працювати дуже легко. Це завжди швидкий і ефектний макіяж. Якщо ви шукаєте одну єдину палітру собі, яку, знаєте, і в пір, і в мір, да? І вечірній макіяж, і денний, це точно якась з його ліміток. Просто залежить від ваших вподобань, від вашого кольоротипу, ну і в цілому від макіяжів, які ви любите і носите. Повторюсь, був в мене великий огляд порівняння цих палітр. І якщо вам хочеться більш детально, то ви можете подивитися там. Така сама історія, до речі, і в його постійній палітрі, чисто матовій. Там така сама абсолютно формула, як і в цих лімітках. Там теж матові сухі, але дуже комфортні у роботі. Ми зараз з вами туди теж трошечки заліземо. Тому покажу ту палітру вам в роботі теж. Я захотіла нафарбуватися саме цією палітрою, тому що мені, знаєте, обідненько за неї, за те, що на неї стільки гейту впало, а на першу його лімітку в мене і так стільки було багато відео, де я її хвалила, що я просто не бачу сенсу ще раз її показувати.
Ви в мене на каналі мільйон можете знайти відео, де я показувала чи розповідала за ту палітру. Хочеться трошечки, знаєте, цю додати, як на злобу дня винести, да? Поговорити про неї теж. І я хочу взяти ось ці два сяючих, прямо ось так по черзі їх набираю на пальчик і просто трошечки ось тут додати, да? Між найсвітлішим і найтемнішим матовим, що в мене. Між найсвітлішим і найтемнішим. Між цими двома матовими. Трохи акценту, да, такого. Я не намагаюся прямо зробити дуже яскраво, а так легке поблискування. І в мене це виходить дуже легко. Я спочатку наношу одним пальчиком, потім другим підтушовую. І також персиковим відтінком, який я наносила на зовнішній кутик, я хочу пройтись ось тут ще знизу, окреслити мою нижню повіку. Самими залишками на цьому пензлику я це роблю. Далі я беру вже ось цю палітру, беру скошений пензлик і на нього хочу набрати ось цей. Я дуже добре його впрацьовую, тому що дуже пилючні тіні, а темні в нас завжди осипаються ще більше. І на прямо дивлячихся очах вивожу стрілочку. У мене нема олівців для очей від Маріо, тому я буду це робити тінями. Далі я хочу взяти середній по величині пензлик для деталізації і набрати звідси ось такий червоненький. Теж його впрацьовую і цим відтінком трошечки підтушовую стрілочку. Ну і ось такий макіяж очей в мене вийшов за допомогою двох його палітр. Насправді майже весь макіяж я мала зробити лише матовою, сяючий який-небудь інший додати, але просто хотілося вам показати і ту, і іншу. І я зараз за кадром профарбую вії іншим брендом. У мене була туш від Маріо. Я постараюсь вам знайти кадри тут вставити. Мені туш взагалі не сподобалась. Вона з самого початку така, знаєте, занадто суха. І за рахунок цього вона якось неприємно розподіляється, і нею некомфортно фарбувати, і разом з тим вона, на мій смак, нічого не робить. От абсолютно нічого. Я взагалі не зрозуміла, тому що було дуже багато хороших відгуків, і мені було складно зрозуміти, звідки ці відгуки взялися, тому що я абсолютно нічого від цієї туші не побачила, і бажання її повторювати в мене нема в жодному з кольорів. Тому туш я б точно вам не радила, тому я зараз дооформлю очі, і ми з вами будемо переходити до тону. Я за кадром вже підготувала шкіру, і поки догляд впирається, пропоную поговорити про тони Маріо. Він їх випускав всього 2, і обидва в мене є, і по обом мені є що вам розповісти. Почнемо з матової версії цього тону, і в мене вона виглядає, на жаль, ось так. Я вам проте вставлю тут кадри, як виглядала сама пляшечка. У мене цей тон впав прямо під час зйомок, і, на щастя, він не вилився, проте треба було кудись його переливати. І от я очистила баночку від тону, якого майже не було, і перелила його сюди. Проте ви можете бачити, що його тут вже майже не залишилося. Він там, здається, на кінці осені вийшов, і я майже одразу купила. І от за такий короткий проміжок часу, враховуючи купу ще інших тонів, і ще деякі я позакінчувала, цей тон якби в мене теж скоро закінчиться. Мені подобається цей тон, в нього хороший, красивий матовий фініш, але це м'який софт-мат. І він на шкірі виглядає супер природньо, він виглядає супер натурально. Перекриття у цього тону, я б сказала, від маленького до середнього. Тому що мені вдавалося його розтягнути так, що його просто не було видно на шкірі. Це той матовий тон, який можна розтягнути так, що його не буде видно. Але водночас ви його можете піднашарувати, і він вам загальну картину вирівняє. Він не перекриє вам все заново і не створить холст, на якому можна намалювати з нуля. Але от такі якісь почервоніння, як у мене, з цим він впорається при нашаруванні, ви можете цим тоном це перекрити. Проте, навіть попри те, що я маю комбіновану шкіру з дуже активною Т-зоною, і здавалось би, прекрасний варіант, користуйся, моє серце належить його сяючій версії. Як ви зрозуміли, я цей тон повторювала, повторюю і буду повторювати.
І ось цього відтінку, якщо чесно, вже навіть нема. Тут залишилось просто по стіночкам зібрати, і як і консилер, який ви сьогодні теж побачите, я залишила чисто от по стінкам зібрати на цей огляд, тому що знизу в мене є запакований і тон, і консилер, але в мене дуже багато зараз розпакованих є продуктів, які я хочу закінчити і потім відкрити запаски, але те, що я повторила ці продукти, і ви їх обов'язково ще не в один раз побачите на каналі, це про щось не говорить. Цей тон я встигла випробувати не тільки на собі, а й на людях. І в мене не було жодного разу, щоб він ліг погано. Я одразу вставлю ремарку, що ми не говоримо про підготовку шкіри. Це має бути за замовченням у вас. Так? Я на цьому ніколи не наголошую, але навіть найкращий тон, якщо ви не підготували шкіру, ляже погано. Якщо ми говоримо за цей тон і опускаємо підготовку шкіри, він жодного разу не лягав в мене погано, незалежно від віку і стану шкіри людини. Він завжди лежав дуже красиво. І він, попри те, що це все ж таки сяючий тон, він має дуже хорошу носибельність, доволі хорошу ціпку базу. Він не зникає, тому що, наприклад, у мене ось ці крила носа, багато тонів, зволожуючих до кінця дня, в цій ділянці зникають. Цей тон за таким не був помічений. В нього хороша стійкість для доволі рухливого, зволожуючого, підсвічуючого зсередини тону. І попри те, що якщо отак навіть близько, коли ви на нього дивитесь, ви бачите в ньому прям сяючі частки окремі, цей тон не блищить занадто. Наприклад, я дуже сильно люблю тон від Lady Gaga. Він чудовий, він теж прекрасно лягає на більш вікову шкіру, тому що вони такі, знаєте, по суті, альтернативи один одному, можна або той, вони обидва забирають тьмяність і дають красиву, підсвічену, здорову зсередини шкіру. Проте від Lady Gaga тон, на жаль, на мені занадто сильно сяє. Навіть якщо я беру хорошу пудру і забуваю прямо пуховкою, прямо хорошою пудрою цей тон, я дуже швидко перетворююсь на дискошар. З цим тоном такого нема. Цей тон дозволяє мені комфортно себе з ним почувати. В дуже жаркий період, навіть не дивлячись на те, що він досить стійкий, я можу його в пропорціях певних замішати із матовими тонами, і тоді взагалі все ж розкішно виглядає. Він будь-який тон перетворює на розкіш. І сам по собі він розкіш. Але навіть не замішуючи, повторюсь, стійкість у цього тону хороша. Я зараз замішаю мій колір, і ми з вами нанесемо саме його, тому що в мене попереду аж 5 коригуючих продуктів для обличчя, і про 6 я вам розповім, в мене його на руках нема, але я його пробувала. І вони там у нас теж в різних текстурах, і я майже впевнена, що ті текстури, які ми будемо з вами пробувати сьогодні наносити, вони можуть роз'їсти матовий тон суто через конфлікт текстур. Тому що там в нас будуть бальзамні текстури, а бальзамні текстури і матовий тон, ви розумієте, це катастрофа. Тому зараз ми з вами будемо наносити саме мій улюблений зволожуючий, але я сподіваюся, ви змогли насолодитися на кадрах, які я знімала раніше матовим тоном. І в цілому на каналі є відео, я вам тут залишу, в якомусь туторіалі я точно показувала матовий тон, і ви можете там повноцінно подивитися. Я беру F4 саме більш щільно набитою стороною для нанесення тону. І ось так рівномірно набираю, впрацьовую тон. І ви можете бачити, що навіть попри те, що це зволожуючий тон, він не рухається. Це те, про що я вам кажу, стійкість у цього тону хороша. І одразу ще хочу наголосити вашу увагу, що цей тон трошечки жовтить. У мене він зараз ще додатково жовтить, тому що я замішала нейтральний тон з теплим, там 2 різних тони. Але навіть якщо брати в чистому вигляді N, в ньому трошечки є жовтизни. Не критично, не так, наприклад, як у того самого Hourglass. Не будете ви апельсинчиком, але жовтого все ж таки в ньому трохи більше. І ви бачите, лягає просто як маселко. І при цьому подивіться, як класно він перекриває. Сяєво його вас може трошечки лякати до того, як ви почнете запудрюватись, тому що, повторюсь, прям є окремі сяючі частки, він прям сяє. Зараз ще плюс в мене тут софтбокси стоять, то я зараз взагалі дуже сильно сяю. Але в житті після того, як ви припудрюєтесь,
Ну, надмірне сяйво кудись іде і залишається просто підсвічена зсередини шкіра. І мені це дуже подобається. Шкіра з цим тоном виглядає дуже живою. При цьому лежить він буквально як друга шкіра, хоча й досить так непогано він перекрив. Я б сказала, що в нього середнє перекриття, його теж можна відтягнути тонесенько, але чомусь мені здається, що все ж таки з натуральним фінішем тон можна ще тончіше відтягнути. Принаймні в мене якось так виходило. Проте обидва ці тони, якщо прям відтягнути, їх не видно на шкірі. І навіть якщо піднашарувати, це все одно виглядає красиво, це не сидить на вас маскою, це не видно. Також одразу хочу наголосити, що мені прям подобається цей пензлик. Дійсно, пензлик дуже крутий. Я не можу поки що сказати, що він переплюнув мій улюблений, тому що ось цей від Hourglass – це взагалі кохання. Але з іншого боку, я пробувала ось такий від Refer, це для кремової корекції, там для тону такий самий, просто трохи більший. І я теж, коли його спробувала, сказала, що окей. А потім, знаєте, розпробувала, хороший пензлик. Тому я думаю, що з Маріо цілком така сама історія може бути, тому що мені подобається цей пензлик. І, можливо, я припускаю, що він десь колись зможе навіть поконкурувати з моїм улюбленим пензлем для тону. Ось таке перекриття у нас виходить, він прям добре мені все перекрив, мені навіть тут додатково нічого ніде майже не хочеться перекривати. Тон впорався на 1,000,000%. Я зараз дуже сяю, тому що він сам по собі сяючий, без пудри і ще й софтбокси. Поки що не лякайтесь, далі буде краще. А зараз давайте переходити до корекції. В мене є ось такі стіки, це мініатюрки, але повнорозміри виглядають так само, тільки відповідно повнорозміри. Да? І якщо ми говоримо за бронзер у стіку, він виглядає ось так. І це щось таке, знаєте, на межі між контуром і бронзером, тому що він має в собі щось сірувате. Я не кажу, що він сірий, але він не класично теплий. І якщо ми говоримо за рум'яна, це ось такі прям барбі рум'яна. Якщо ми будемо говорити за текстуру цих продуктів, це такі класичні стікові продукти, які у більшості брендів у стіку. Є такі більш танучі, більш маслянисті, наприклад, як від Kevin чи від Too Faced. Ці не відносяться до таких. Вони стійкіші і не бальзамні. Якщо ми будемо говорити за упаковки, то в цьому продукті, що в бронзері, що в рум'янах, є величезний недолік. Тут біда з дозаторами. Подивіться. Продукт викручується коли хоче і як хочеться. І я не знаю, чи це пов'язано з тим, що в мене брак, чи це, можливо, така партія, чи вони всі такі, чи є таке в повнорозмірах. Я не знаю, якщо у вас теж є така проблема, напишіть. Хочеться вірити, що це я така щасливиця, і тільки мені таке добро дісталося, але це величезний недолік. Проте я десь колись читала, що сам Маріо казав про те, що він буде вкладати гроші у формули, в розробку, в інгредієнти і так далі. І більшість його продуктів мені подобаються саме по якості, і я можу закривати очі на коробку, коли мені подобається те, що цей продукт мені дає. В цілому, якщо ми будемо говорити за якість його упаковок, то тони хороші, скляні, консилер хороша упаковка і палітри тіней. Все інше воно отаке і є. Це не пластик, який у Essence, який ви 2 рази відкрили і він відлетів, але це все ще дешевий пластик і це все ще відчувається дешево. Проте, повторюсь, багато його продуктів я готова вибачити за якість. Ці стіки, скажімо так, другий раз я би їх не купила. Це добре, це хороший продукт, мені він прям подобається, я ним користуюсь і я його доюзаю. Я його залишила після розхламлення. А якщо ви бачили моє розхламлення, я, до речі, не знаю, що вийде раніше, там я прям безжалісно. Все, чим не користуюсь, я тих продуктів позбулась. Цими продуктами я користуюся, саме тому їх залишила. Вони якісні, але повторити б я не повторила. І давайте переходити до новинок. Один з цих продуктів – це відносна новинка. Він, здається, вийшов в минулому році, але в мене він з'явився тільки зараз.
І це ось такий бронзер. Точніше, це бронзуюча сироватка. Це у нас буде прям такий дуже бальзамний продукт. Власне, чому я нанесла цей тон, а не матовий. І другий продукт – це, наскільки я знаю, найсвіжіший запуск, який є у бренду. Це ось такі рум'яна, і я прям дуже сильно хочу спробувати, в тому числі, тому що це подарунок мого чоловіка. Він на днях повернувся, відносно на днях повернувся додому з пакетиком Сіфори, і от там був серед продуктів, в тому числі і цей, і мені прям хочеться подивитися, що ж такого він обрав. Колір в цілому мені, в принципі, сподобався, тому зараз все це будемо з вами тестувати. Але, звичайно, почнемо з бронзера. Ну і знову мої надії трошечки розбилися, тому що це пластик, це не скло. Я чомусь думала, що воно буде... Ще щось думала, що це буде скло, це пластик. Це не відчувається дешево, не подумайте. Це непогана упаковка, але я чомусь розкатала. В базакаточну мені, будь ласка. Якщо ми говоримо про концепцію цього продукту, то якщо ви дивились огляди, скоріш за все, ви знаєте, що ви можете зробити ось так і нанести за допомогою аплікатора, а можете скористатися помпою. Особисто я радила б вам користатися помпою з ряду причин. По-перше, це гігієна. Коли ви торкаєтесь аплікатором безпосередньо обличчя, все, що є у вас на шкірі, потрапляє назад у тюбік, і потім ці бактерії розмножуються. Навіть якщо це ваші бактерії, все одно це не дуже добре. Я починаю користуватись аплікатором зазвичай вже, знаєте, під кінець, коли хочеться добити продукт і мені треба щось швидко зробити. Коли я тільки відкриваю, я не користуюсь аплікатором, навіть якщо це мій особистий продукт, ще з однієї причини. Зазвичай вам, коли пишуть термін придатності бренди, вони закладають якийсь термін в цей термін придатності за запасом. Тобто спокійно після того, як закінчується термін придатності, ще якусь кількість часу ви можете користуватись цим продуктом, і він буде все ще безпечний, консерванти все ще діятимуть. Принаймні в усіх старих запусках. Оці всі клін-бренди я не люблю через це. Оця вся пліснява, яка з'являється через їх чисті формули, насправді вони поприбирали нормальні консерванти, і ви бачите, що відбувається. Тому це я кажу саме за адекватні формули, не в клін-брендах. Там я не можу ні за що ручатись, там у вас буде тухнути ще швидше, ніж воно має тухнути, я теж з цим стикалась. Але повертаючись до хороших консервантів, якщо ви напряму не контактуєте шкірою з продуктом, тобто не торкаєтесь пензликом і потім на обличчя, і потім назад туди, або аплікатором, такий продукт практично не псується. Тому що активний процес його псування запускають саме бактерії. Звісно, що в нього все ще є термін придатності. Але я просто до того, що коли у вас нема безпосереднього контакту продукту зі шкірою, термін придатності такого продукту ще й більше подовжується. Тому майте це на увазі. Ну і третє, звичайно, що коли ви наносите аплікатором, більше шансів роз'їсти тон, не розташувати, поставити пляму і так далі. Тому рекомендую вам користуватися палітрами або рукав. Принаймні є в усіх, але якщо ви любите аплікатором, ваша справа просто дала вам, знаєте, таку, давайте назвемо це харчі для роздумів. І я вичавлюю собі цю сироватку, і ви бачили, дозатор хороший. Ось тут в мене 2 крапельки, і бачите, воно прям тече, але воно і не дивно. Тепер я беру другу сторону пензлика F4 і прям впрацьовую цей бронзер. Розхід в нього буде дуже великий. Ось 2 краплі. Але подивимось. І щось я поки що взагалі нічого не бачу. А ви щось бачите? Ні, я розуміла, що це сироватка з пігментом. Я щось думала, воно по пігментоній буде. Давайте ще 2 краплі вичавила. Прям добре, ось так набираю в пензлик. На пензлику ніби є. З другого разу вже колір починає з'являтися, але, дівчата, розхід буде. Якщо ви любите щось яскравіше, ніж клін, розхід буде, мама не горюй. Я його просто не бачу на собі.
Він практично не дає кольору. Але з іншого боку, якщо ви боїтеся бронзерів, і ви боїтеся, що ви зробите занадто яскраво, неприродньо, тут це буде зробити дуже складно. Я цього разу вже 3 помпи і наношу. Я вже не буду його жаліти. Ну так, звісно, коли його піднашаруєш, його стає більш видною, він стає набагато більш видимим. Але знаєте, за що я ще переймаюся? Я не бачу, щоб він застигав взагалі. Тобто навіть за умов, що зверху буде пудра, от взагалі не факт, що буде хоч якась стійкість у цього продукту. Можливо, я зараз посижу і він підсхопиться, але поки що це все дуже-дуже рухливо. І я вам скажу, що з матовими тонами точно це не буде працювати. І дуже добре, що я не взяла матовий тон, він би його роз'їв. Це продукт для дівчат з сухою шкірою, з нормальною шкірою. Для дівчат, яким треба повернути сяйво, як і тоном, да, тому що він, таке прям додатково додав. І я прям зараз буду дуже сильно сяяти. І я ще так щедро нашаровую, щоб на камеру було видно, тому що його навіть в житті не видно, а я уявляю, що там на камеру буде, якщо я його не нашарую. Такий дуже-дуже своєрідний продукт, дуже-дуже на любителя. Мені здається, що занадто він сяє. Ось тут таке відчуття зараз, що я навіть не знаю, що я сюди нанесла. Я не знаю, як воно буде виглядати на камеру, але в житті мені це не дуже подобається. Я тут вам півроліка розпиналась, як люблю сяючу шкіру, але навіть для мене це трошечки занадто. І давайте переходити до іншого продукту, який, судячи з того, що тут написано, що це бальзам, буде чимось подібним. Ось так виглядає цей продукт. Тут у нас такий приємний soft touch. І позаду в нас нормальний, непоганий пластик. В цілому в руках відчувається недешево. Колір мені подобається, красивий. Тут в нас захист. Він пахне. Мені здається, що він пахне якоюсь ягідкою. Аромат такий, знаєте, не задушливо солодкий. Часто бренди додають в косметику прям такі карамель, якісь такі запахи. Тут фруктами пахне. Не можу тільки зрозуміти, якими. І текстура тут, звісно, я не знаю, чи буде вам видно, але вона прям тече. Прям навіть в самій упаковці це буде щось ось таке. Давайте спробуємо. Я не знаю, як це можна вважати, що це на щічки. Дивіться. Бачите? Це желе. По-моєму, і написано, що це. Да. Тут написано буквально, що це баночка желе. Це назва продукту. Це желе. Це і є желе. Не знаю, наскільки це хороша ідея. Давайте пробувати, а що робити? Я візьму вже F1, тільки односторонню, щоб не пачкати ту двосторонню. І, в принципі, цим пензликом мені подобається робити корекцію, тому подивимось зараз, як все це буде. Колір такий, бачите, напівпрозорий, ви ним, як і бронзером, не бахнете багато. Ніби не роз'їв. Ми зараз з вами ще піднашаруємо, подивимось. А от саме, що цікаве, навіть шпатулею, дивіться. Дівчата, я навіть не знаю, що вам сказати. І я сідала знімати це відео, ще підійшла до чоловіка, кажу, майже все, що я від нього пробувала. Там пару продуктів мені не подобається, він Бог. І тут 2 продукти навіз за тесту, і обидва повз. Це дуже дивне рішення. І дуже суперечливе. Я розумію, що воно має місце бути. Це таке, знаєте, саме естетика макіяжу без макіяжу, знову ж таки, повертаючись до робіт Маріо, те, що я казала, він дуже ювелірно працює. І для його роботи, для його техніки,
для такого макіяжу, як він створює, і я згодна. Це продукт, який, от, якщо нанести, наприклад, на голу шкіру, і от його буквально не видно на шкірі. Але ну подивіться, як воно сяє. Ну я просто. Це вже нездорове сяйво, це вже погано. Ми зараз, звісно, з вами запудримось потім, але ну, це дуже сумлінно. Ну, прям дуже. Ай, дівчатки, не знаю, що сказати. Давайте ми з вами ще раз нашаруємо, запудримось, подивимося, що буде після пудри. Ну і подивимося, що буде в кінці відео. Ну, щось мені підказує, що я зроблю вам включення, як цей макіяж носився. Я такі включення роблю завжди в Телеграмі. Це вам ще один привід підписатись на Телеграм. Ну, а поки що ми перейдемо з вами до консилеру перед пудрою і, звісно, пройдемось в зоні під очима і заодно, не знаю, може якось блиск прибереться. Хоча теж сумлінно, тому що це підсвічуючий консилер. І він справді дуже красиво підсвічує зону під очима. У мене тут його так само, як і тону, нема вже. Це от чисто по стіночкам збираю, вже нічого не набирається. Тому після цього відео так само ця упаковка йде в смітник. І вже коли закінчу парочку консилерів, візьму цей за запаски, тому що запаска лежить ще з тих часів, коли його десь половина була. Мені настільки сподобався цей консилер, що я вирішила, що він має в мене бути. Я візьму пензлик від Hourglass. Я сподіваюся, ви мені вибачите. Я просто не хочу пачкати ось цей двосторонній. Ось ця сторона VF1, вона, в принципі, для консилера дуже хороша, вона мені подобається. Я просто не хочу двосторонній пензлик мити. Але знаєте, що F1 мені справді сподобався. І F4, от насправді, теж мені дуже подобається. Пензлі в Маріо класні. Цей консилер, як бачите, добре перекриває і підсхоплюється. Коли він підсхопиться, то він досить стійкий. Лежить він красиво. Звісно, що якщо ви зайдете в саму лінію зморшок, він вам там підкреслить, як і будь-який інший консилер. Але якщо працювати обережно, то це хороший середнього перекриття консилер, який прекрасно носиться, який нічого не підкреслює, і який красиво лежить в зоні під очима. Подивіться, як він мене освіжив. І я думаю, що коли в людини відкрито з десяток консилерів, я не знаю, скільки точно було відкрито в мене на той момент, але досить багато, десь до 10, і вона користується лише одним, це про щось та й говорить. Я вже останнім часом його просто добивала, але до цього я ним користувалась саме тому, що я хотіла ним користуватись. От настільки я полюбила цей продукт. І тому консилер я вам від чистого серця теж можу порадити. Прекрасний, дійсно прекрасний продукт. Єдине, що все ж таки він більше для зони під очима, ніж для перекриття недоліків, тому що, повторюся, він підсвічуючий. Ну і переходимо. Це любов, дівчата. Як і тон, як і консилер. Це любов. Це пудра, в мене вона в 3-му номері. І я дуже довго не купувала цю пудру через те, що вона кольорова. Я намагаюся не купувати кольорові пудри, тому що коли я працюю, мені потрібно, щоб пудра підходила максимальній кількості людей. І пудри, в яких є колір, для мене майже завжди мінус. Але я дуже сильно шкодую зараз, що я не спробувала цю пудру раніше. На сьогоднішній день ось ця пудра і пудра від Chanel – це дві мої найулюбленіші пудри. Вона трошечки гірша за Chanel, тим, що вона трошечки гірше тримає. Хоч і та на мійці, не на тальку, вони обидві не тримають, якщо у вас масна шкіра. Але все ж таки Chanel я можу довірити трошечки більше. Вона тримає трошки краще. Ця пудра, я не можу сказати, що вона взагалі не тримає. Якщо ми говоримо з вами за масну шкіру, ви розумієте, що таке пудра на мійці, да? Проте вона лежить так само тонесенько, як Chanel, її не видно на шкірі. І вона так плюрить. Шкіра стає фільтром. Пудру не видно, але шкіра відполірована. І зараз я вам це покажу. Єдине, що тут в нас такий не дуже хороший дозатор, бачите? І я через це навіть не відклеювала до кінця цю штучку, вона мені хоч трошечки стримує. Я не розумію, в чому проблема у брендів робити якісь кришечки, да, щоб прикривати, щоб закручувати оці дирочки. Вже що маємо.
Я набрала цю пудру і йду по шкірі. Ну, я думаю, ви бачите, да? Пізно побачила, що прикрила нижню частину обличчя. Давайте тут вам зараз продемонструю ще раз. Ну, ви бачите, як шкіра міняється? Єдине, що якби це було відео не все обличчя Маріо, цю пудру з цим тоном я б не стала використовувати. Або якби я стала використовувати цю пудру з цим тоном, то тільки тоді, коли цей тон замішаний з якимось більш стійким і менш сяючим тоном. Тому що я буду блищати зараз дуже швидко і дуже активно. У мене цей бронзер, який сяє, рум'яна, які сяють, тон, і зараз ще пудра, яка нічого не стримує. Я буду просто сьогодні диско-шариком, але продукти самі по собі хороші, да? Просто не зовсім мої. Ну, подивіться. Ну, вау. Ну, це дуже красиво. Я цю пудру боготворю. Я її дуже сильно люблю. Це той продукт, який, як і тон, як і консилер, я вам прям можу радити. Ну це вау, це дуже красиво. І бачите, до речі, от там, де був тільки тон, вже такого надмірного сяйва нема. Ось тут, звісно, ці рум'яна, бронзер, тут, якби зараз був чисто тон і ця пудра, то вже красивіше набагато тон виглядає, вже він не так сяє. Але що маємо? Ну і хочу взяти останній пензлик з цього набору, він такий в нас невеличкий, і ним буде зручно попрацьовувати зону під очима. На цей пензлик хочу теж набрати пудру і ось так пройтися. Ну, слухайте, да, дуже зручно в зоні під очима. Хороший пензлик, от дійсно такий travel kit, знаєте. Ну, я думаю, ви бачите, да, цей блюр. Це вау. Це дуже красиво. Проте після пудри, те, що я казала, корекції практично не видно. Якби я нанесла ось цю корекцію, після пудри було б видно прекрасно. Ці продукти такі от дійсно для дівчат, які люблять естетику Гейлі Бібер, так, щоб було прям напівпрозоро. Я не з їх числа, на жаль, чи на щастя, і в мене далі дуже багато яскравих продуктів для губ, то я гублюся навіть, що робити, тому що ми можемо зараз з вами хоча б бронзер трошки підсилити. Проте цей продукт дуже спорний, і я б не хотіла його наносити. Я говорю зараз про ось цей продукт, який в нас типу бронзер, скульптор і хайлайтер 3 в одному. І перше, на чому я хочу зупинитись, це ось цей типу хайлайтер, який знизу. І він має суперметалізований відблиск, такий, який я б ніколи в житті не нанесла на вилиці. І це одна з причин, чому я не люблю цей продукт. І це причина того, чому я не люблю ще й хайлайтер. У мене немає його хайлайтера на руках, там була максимально схожа упаковка на цю. Тут вам теж вставлю кадри, якщо знайду з попереднього огляду, там я показувала цей хайлайтер. Він прям металізований, він підкреслює текстуру, він лежить важко. Він некрасивий. Це не сучасний, недорогий хайлайтер. І я взагалі без проблем його скинула за 3 копійки, просто тому що він мені не був потрібен. З цим продуктом рівно така сама історія. Коли ви ось так замішуєте всю цю справу разом, виходить, некрасиве, неделікатне сяйво, розумієте? Я повторюсь, я фанат сяйва. Просто подивіться на ці пудри, да? Цим вже все сказано. Я люблю усюди додавати сяйво. Я люблю у Hourglass їх продукти підсвічуючі, тому що це дійсно дорогий розфокус, красиве сяйво зсередини. Ось цей продукт – це не красиве сяйво зсередини. Це топорне, помітне, занадто металізоване та яскраве сяйво. Знову ж таки, вставляю вам тут кадри. Мені не подобається, як цей продукт виглядає, і тому я не хочу його сьогодні наносити. І, мабуть, я сьогодні просто буду з мінімальною корекцією. Хоча я зараз про це пошкодую, тому що ми переходимо до губ і треба було б щось додати, але вже буде так. Продуктів для губ буде багато.
дуже багато. Давайте почнемо з тих, які в мене найдовше. Це ось такі сироватки, але ці сироватки зі збільшуючим типу ефектом. У мене спочатку з'явилася ось ця, здається, в якомусь наборі від Sephora вона була. І тут така текстура дуже дивна, тому що якщо ви подивитесь, її практично неможливо нанести рівномірно. Ви навіть її коли викручуєте, бачите? Це супер тануча текстура, яка дуже складно розподіляється, і розподілити її отак просто на ходу в машині там, або просто, не знаю, будь-де, да? От коли вам хочеться прям по губам провести і освіжити їх, у вас не вийде. Вам потрібно або пальчиками ось так мазати, або пензликами. Сам холодок цей не дратуючий. Я в цілому плампери холод ще визнаю. Я не люблю саме перець. Тут у нас такий холодок, і він в цілому адекватний. Ось так цей продукт виглядає соло. Я спеціально нанесла соло, я розумію, що це такий дуже специфічний колір, але хотіла вам саме колір показати. Звісно, якщо це обіграти олівчиком, це може виглядати дуже красиво. І далі в мене такий саме, тільки це вже в нас Rosewood, і тут колір вже такий, звісно, ви бачите, да? У цих помад, до речі, приємні аромати, вони теж такі ненав'язливі, ледь-ледь відчутні і майже одразу зникають. Ну, ось так ця помада виглядає. Це прям красиво. Красивий глянець, все. І от в цьому відтінку, насправді, я її використовувала, але зазвичай я тоді брала якийсь дуже стійкий олівець і її тільки всерединку, тому що не практично, взагалі не практично, вона от сходить дуже швидко. Але ця помада в мене йшла в ось такому кіті, як і ці, і йшла вона разом з ось цим олівчиком. Олівець це я обожнюю. Олівці у Маріо в дереві. І, це не стійкі олівці, хоча для олівців у дереві вони ок. Не Make Up Forever, але ок. Проте з цими олівцями зручно працювати, в них хороші кольори, хороша пігментація і, в принципі, з ними дійсно комфортно. І ось так він виглядає на вустах. Досить яскравий, досить акцентний олівчик, але ним класно, наприклад, омбре робити, коли ви щось більш світленьке наносите всередину. Або, навпаки, якимись більш бежевими помадами притупляти оцей акцент, і теж дуже красиво. Або можна залишити і зберегти таку яскраву ноту. Проте хочу вам показати саме, як цей набір задумувався, і додати ось цей. Мені поєднання цих двох продуктів між собою дуже подобається. Губи виходять, скажіть, такі прям соковиті, красиві, насичені. Але давайте перейдемо до ось цього неймовірного нюду, який для нас підібрав Маріо. Мені дуже подобався, як це виглядало на промо. І давайте спробуємо це на мені. У нас тут неймовірно красивий нюдовий олівець. Принаймні мені він так сподобався на промо, що я вирішила спробувати. Дівчатки, що значить практикуючий візажист? Ви бачите цей колір? Це ідеальний нюд. І це ідеальний баланс коричневого і рожевого. Я завжди кажу, що ідеальний нюд – це ідеальний баланс коричневого і рожевого. І тут у нас саме це. Нема занадто рожевої ноти і нема занадто коричневої. Ось соло, губи тільки з цим олівцем. Я можу ходити тільки з таким олівцем, навіть під ці очі, подивіться. Це вау. Але ми зараз з вами, звісно, що додамо помаду. І, до речі, хороша мініатюра, така прям приємна, з металевими вставками. Дорого відчувається. Я люблю, коли на мініатюрах не економлять, от як Форд. У Форда мініатюри, тут те саме, прям приємна мініатюра. Я чомусь думала, що буде таке щось. А вона така важкенька, приємно в руках тримати. І тут у нас теж якби, я думаю, що це теж буде ідеально. Дівчатки, промо не брехали. Просто подивіться. Це вау. Це справді ідеальний нюд. Навіть зараз це так красиво. У мене просто інші плани на цей макіяж.
але змивати навіть не хочеться. Це так красиво. Мені дуже подобається. Ну, прям дуже. Ну і в нас залишився набір, який так само мені продали промофото, як і попередній, який я довго думала, ну треба, не треба, а потім вирішила, треба. Ну і фіг з ним, що не стійке. Ну просто на фото там був ідеальний колір. Якщо це буде так само зараз ідеально, як попередній набір, я жодної хвилини не пошкодую. У мене тут червоні губи, і ви зрозуміли, да? Чому я казала, що будуть яскраві губи, чому в мене сукня сьогодні така. До речі, я тільки зараз звернула увагу, що у олівчиків ковпачки теж металеві. Тобто ці набори, ну прям, ну не дешево відчуваються. Ну не дорого, я не кажу, що ви берете, і це прям важкий люкс. Але якби я на розпродажі щось взагалі дуже дешево взяла, тому в мене нема питань до пластику, особливо враховуючи те, що всередині, ну це вау. Давайте дивитися червоним. Я сподіваюся, що ми зараз закохаємось. Це той червоний, який не буде вам жовтити зуби. Дівочки, ну це ідеальний червоний. Ну я була права, давайте додавати помаду. Ну я думаю, що стане тільки краще. Помада розкішна. Помада вже трошечки тепліша. Тобто в нас такий контурочок буде більш холодненький, а серединка в ній вже є більше тепла. Тож, ось такий макіяж у нас з вами вийшов. Обов'язково напишіть у коментарях, як він вам. І навіть якщо ви зараз пішли і пишете там, що макіяж не дуже, я все одно буду верещати, тому що мені це дуже подобається. Мені дуже близька естетика Маріо, його бачення жіночої краси. І, звісно, що так як він є майстром не лише макіяжу, а й виробництва косметики, його косметика здебільшого відображає його естетику. Так, мабуть, десь наші погляди все ж таки розходяться, тому що не всі продукти на 100% мені подобаються і відповідають моїй естетиці, але здебільшого я намагалася, щоб цей макіяж все ж таки відтворював те, як Маріо бачить жінок. І мені здається, що в мене це вийшло, але обов'язково напишіть, як вам здається теж. Ну і давайте буквально пару слів по продуктам. Якщо ви підійдете до мене і запитаєте, Тоня, що придбати у Маріо? І перше, це 100% незмінно його тіні, як сухі, так і рідкі. Все, що я пробувала, фантастичної якості. Я позбуваюся Moonlight лише через її кольорову історію, вона не компліментарна мені. Але якщо ви холодненька і любите холодні макіяжі, вам ця палітра сподобається, якість фантастична. Друге, це, звичайно, пудра. Ну, їй конкурент на даний момент лише Chanel. Ви самі все це бачили, ви бачили цей фотошоп в реальному житті. Я обожнюю цю пудру і щиро можу вам її рекомендувати. Третє, це його тони та консилер. Тон, звичайно, оберіть, виходячи з ваших уподобань у макіяжі і типу шкіри. Ну а консилер дійсно дуже красиво лежить в зоні під очима. І я ним працювала в зоні під очима вже з такими явними змінами. І він там теж працював дуже добре. Просто треба пам'ятати, що консилер ми наносимо обережно і враховувати усі наші зморшечки. Ну і ще такий момент, я все ж таки його б не розглядала як консилер для перекриття недоліків, а саме як консилер в зоні під очима. Ну і четверте, це, звичайно, продукти для губ. Просто подивіться, я не можу, як це красиво. І одним словом, практикуючи візажист, він знає, який потрібен червоний, він знає, який потрібен нюд. І в нього все це виглядає просто феєрично, але мені подобалися і глянцеві варіанти, да? Просто там є момент оцей з формулою. Мені формула не дуже подобається, але якщо вам окей, то сам продукт по собі непоганий, просто мені не подобається, що неможливо профарбувати ось так. Ну і п'яте, це, звичайно, пензлики, дівчата. Пензлі фантастичні, дуже мені подобаються і ці в мініатюрці, і повнорозмірні. І якщо ж говорити про продукти для обличчя в плані контурування, то як би дивно це не було, але людина, яка популяризувала нам контуринг у маси, ну, чомусь досі не вигадала легендарного продукту для контурінгу, але я вірю, що він його вигадає. Те, що ми спробували з вами сьогодні, це непогано, але це, ну, дуже специфічно і дуже не любителям. Тому
Все інше рідше ні, ніж так. Ну і 100%, що б я вам не радила, це туш, вона абсолютно точно не коштує своїх грошей. Сухий хайлайтер і ось цю контуруючу палітру теж. Ну, це прям не просто мені формула не подобається, а це прям некрасиво виглядає. Це створює некрасиві об'єми на обличчі, ті, які вам не потрібні. І при цьому підкреслює текстуру шкіри. Ну, коротше, ви поняли. Ну і буду чекати в коментарях на ваші думки, на ваші улюблені продукти від цього бренду. Що є у вас? Ви щось пробували з цього? Або пробували, можливо, щось інше, або не пробували, але тепер хочете спробувати. Тому що мені дуже багато дівчат писали, що саме після мене вони купують тіні Маріо, і їм все подобається. І я дуже радію, коли вам по моїм рекомендаціям щось подобається, тому що завжди все одно відчуваєш відповідальність за те, що радиш. Ну і я щиро вам дякую, що ви досі на цьому моменті. Я щиро вам дякую, що ви залишаєтесь зі мною. І щиро вам дякую, що ви на цьому каналі, що ви підтримуєте. Для мене це дуже багато чого значить. І навіть якщо ви нічого не будете писати, просто, будь ласка, поставте вподобайку. Це теж дуже важливо, тому що YouTube враховує саме вашу сатисфакцію після перегляду відео. І це дуже допомагає мені як автору. Ну, а я з вами не прощаюсь. Побачимось дуже скоро на моєму каналі, як завжди, в четвер та неділю. Дякую ще раз і па-па!